Вітаю вас! Ефір ТВ продовжить програма «Сум.ДПУ онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Поточний тиждень в житті Сум.ДПУ імені Макаренка почався засіданням вчинної ради університету, яке відбулося у понеділок, 23 квітня. Перед початком розгляду питань порядку денного ректор університету, доктор педагогічних наук, професор Юрій Ляной, виконав приємне доручення Міністерства освіти і науки України, вручивши атестат професора, кандидату наук з державного управління, першому проректору Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка Любові Пшеничній. Атестати доцентів одержали того дня двоє викладачів Навчально-наукового інституту фізичної культури. Заступник директора зі спортивно-масової роботи, кандидат педагогічних наук Андрій Леоненко і заступник директора з наукової роботи та інформатизації, кандидат наук з фізичного виховання і спорту Яна Копитіна. Члени вченої ради одностайно проголосували за присвоєння вченого звання доцент старшому викладачу кафедри хімії та методики навчання хімії природничо-географічного факультету, кандидату хімічних наук, стипендіату Кабінету міністрів України як молодого вченого Роману Пшеничному. Згідно першого питання порядку денного, ректор університету Юрій Ляной доповідав членам вченої ради про виконання ліцензійних умов у частині кадрового забезпечення освітнього процесу в університеті. Відзначив, що на сьогоднішній день навчальний процес у 7 структурних підрозділах забезпечують 400 науково-педагогічних працівників. 56 з них – доктори наук або професори, 224 – кандидати наук або доценти. При цьому 5 кафедр української літератури, хімії та методики навчання хімії, історії України, всесвітньої історії та методики навчання суспільних дисциплін та кафедра психології на 100% сформовані з викладачів, що мають вчені ступені і наукові звання. Відзначив Юрій Олегович і ті університетські кафедри, яким ще далеко до такого рівня, наголосивши на неухильному дотриманні керівниками цих підрозділів необхідних ліцензійних вимог. Перший проректор Сум.ДПУ Любов Пшенична винесла на затвердження членам вченої ради кандидатури тих викладачів, співробітників і кращих студентів, які представлені для нагородження до Дня науки, який відзначатиметься 18 травня. Це будуть грамоти, почесні грамоти, подяки обласної державної адміністрації і обласної та міської рад, Національної академії педагогічних наук України, Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації. Студентський ректор Сум.ДПУ імені Макаренка Марія Острога ознайомила членів вченої ради зі станом та перспективами студентського самоврядування, презентувала повний спектр тих проблем, якими займаються її колеги. Розглянувши кілька питань у розділі «Різне», вчена рада Сум.ДПУ завершила свою роботу у квітні, і її наступне засідання має відбутися останнього травневого понеділка. Цими днями Сумський державний педагогічний університет прийняв учасників другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади зі спеціальності 016 – спеціальна освіта. Всеукраїнська олімпіада цього профілю вже 14-та за ліком. Започаткована вона була 2004 року столичним національним педагогічним університетом імені Михайла Драгоманова. Потім естафету її проведення підхопив Кам'янець-Подільський педагогічний університет імені Івана Огієнка, а другий рік поспіль майбутніх корекційних педагогів і дефектологів приймає Сум.ДПУ імені Макаренка. На чолі поважного журі – легенда вітчизняної профільної науки, декан факультету корекційної педагогіки та психології НПУ імені Драгоманова, доктор педагогічних наук, професор, заслужений юрист України, повний кавалер ордена за заслуги, академік Національної академії педагогічних наук України Віктор Синьов. Цього року учасників другого етапу Всеукраїнської студентської олімпіади – 30. Це представники 12 провідних закладів вищої освіти України, де ведеться підготовка корекційних педагогів. Перед початком роботи олімпіади відбулося нагородження переможців конкурсу творчих робіт «Світ один для всіх». 3 дипломи 3-го, 2 2-го ступеня, а переможцем визнано 11-класницю Сумської загальноосвітньої школи номер 8 Ангеліну Самодай. Дебютний етап студентської олімпіади – презентація свого навчального закладу і відповідної кафедри і водночас боротьба за перші 5 максимальних балів. Учасники хто самотужки, а хто цілими командами знайомили членів журі з містом, університетом, випусковою кафедрою, демонструючи відеосюжети, слайд-шоу, читаючи вірші про спеціальну та інклюзивну освіту.
До речі, господарі Всеукраїнської студентської олімпіади були представлені студентами двох кафедр – логопедії з Навчально-наукового інституту фізичної культури і кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Інституту педагогіки та психології. Далі виконання тестових завдань. Учасникам пропонується 25 закритих запитань з 4 варіантами відповідей, з яких треба обрати лише один, але вірний, аби набрати максимально можливі 25 балів. До них додаються відкриті завдання – визначення термінологічного апарату теми дослідження – 5 балів, визначення типу порушення психофізичного розвитку і складання основних напрямів корекційної роботи відповідно до визначеного типу порушення, за вірні відповіді на які ти одержуєш ті ж 5 балів. Наступного дня відбувся захист студентських наукових робіт з актуальних проблем сучасної корекційної педагогіки, інклюзивної та спеціальної освіти. Оцінювалася науковість, новизна роботи, її практична цінність, обґрунтованість дослідження, логічний і зрозумілий виклад експериментальної частини обґрунтування. В рази ж членів журі по максимуму, вклавшись у відведений на доповідь час до 10 хвилин, 65 балів твої. Додатково оцінювалися представлені результати апробації наукового дослідження, участь доповідача у наукових конференціях, семінарах, проведення педагогічного експерименту в педагогічних закладах освіти тощо. Отже, дводенне змагання майбутніх корекційних педагогів добігло кінця. Голова журі академік Віктор Синьов, підбиваючи підсумки студентської олімпіади, відзначив високий рівень підготовки студентів, подякувавши їхнім науковим керівникам за наполегливу працю. Ректор СумДПУ імені Макаренка професор Юрій Ляной вручив кілька заохочувальних грамот, відзначивши деяких учасників студентської олімпіади за нестандартність викладення наукового матеріалу, за неординарність тематики наукового дослідження, за чіткість викладення матеріалу, за впровадження теоретичних досліджень в практику закладів освіти, за успішне виконання тестових завдань, за прикладну спрямованість дослідження та за оригінальність наукової ідеї. Що ж до головних відзнак, то диплом 3-го ступеня одержала магістрантка Донбаського державного педагогічного університету Аліна Бурлаченко. Дипломом 2-го ступеня відзначена одна з господарок студентської олімпіади, студентка 1-го курсу магістратури Навчально-наукового інституту педагогіки та психології СумДПУ імені Макаренка Аліна Гусєва, яка поділяє свій успіх з науковим керівником, кандидатом педагогічних наук, доцентом Оксаною Боряк. А володаркою диплому 1-го ступеня стала студентка 2-го курсу магістратури Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова Юлія Шульженко. Напередодні Дня англійської мови, який Організація Об'єднаних Націй відзначала 23 квітня, ресурсний центр професійного розвитку вчителів англійської мови факультету іноземної та слов'янської філології провів конкурс на кращу творчу роботу англійською серед школярів та студентів обласного центру. Вітаючи учасників творчого конкурсу з англійської, перший проректор педагогічного університету професор Любов Пшенична наголосила на тому, що оволодіння мовою міжнародного спілкування – справа честі для сучасної молодої людини, яка прагне досягти успіху у науці, бізнесі, мистецтві, спорті вищих досягнень. Образно кажучи, хіба ж хочеш – мусиш. Та з огляду на кількість старшокласників загальноосвітніх шкіл міста і навколишніх районних центрів, а їх ледь не 240, розумієш, що молодь таки хоче. Вітала школярів, учасників конкурсу «Write with Pleasure Competition», декан факультету іноземної та слов'янської філології Андрій Коваленко, наголосивши на широченному мовному спектрі, який пропонує для освоєння кузня педагогічних кадрів Сумщини. Координатор ресурсного центру професійного розвитку вчителів англійської мови, який, власне, і проводить це творче випробування, Наталія Голубкова і нещодавно призначений волонтер Корпусу миру Сполучених Штатів СумДПУ Лоренс Кан, який веде вельми різнопланову роботу з популяризації англійської. Дві великі групи учасників творчого конкурсу – учні 8-9 класів – мають обирати одну з 3 запропонованих таких собі напівфілософських тем і за годину грамотно і, по можливості, креативно викласти свої міркування обсягом до 150-180 слів. Ну, скажімо, чим ваше покоління відрізняється від покоління ваших батьків? Чим школа допоможе у вирішенні спектру проблем підлітка, якщо, звичайно ж, допоможе? І зовсім просто, принаймні на перший погляд, чому музика надзвичайно важлива для людей? Учні 10-11 класів
А це потенційні абітурієнти за ту ж годину мали дещо ширший діапазон для роздумів – 200-250 слів, та й теми трішечки складніші за попередні. Які причини спонукають людей здобувати освіту в коледжі чи університеті? Які зміни в суспільстві принесе нам з вами 21-е сторіччя? І чи повинні ми прислухатися до точок зору знаменитостей, бізнесменів, кіноакторів, зірок естради, спортсменів з тих чи інших проблем, і якщо так, то чому саме? Невпевнений, пиши спочатку на чернетку, якщо ж одразу вирішив, що не схибиш, викладай думки на чистовому аркуші паперу. Списати не вдасться, бо ж міркування щодо запропонованих тем у кожного свої. Викладачі профільної кафедри, які чергують на конкурсі «Write with Pleasure Competition», допоможуть у вирішенні суто технічних проблем, не гальмуючи творчого злету кожного його учасника. Для шанувальників англійської мови, а також для тих людей, які хочуть навчатися в нашому університеті та навчаються в нашому університеті на нашому факультеті, на факультеті іноземної та слов'янської філології, у мене є дуже чудова новина. А саме, в вересні 2018 року ми очікуємо приїзд викладача англійської мови з Сполучених Штатів Америки. Це стало можливим завдяки тому, що наш факультет отримав перемогу в програмі Fellowship Program, яка розповсюджується на університети Сполучених Штатів і на інші країни. І Джорджтаунський університет, комісія Джорджтаунського університету обрала 4 міста на Україні, до яких вони надішлють американських переможців цього конкурсу. Це такі міста, як Київ, Києво-Могилянська академія, Миколаїв, Слав'янськ і наше місто, наш університет. Це дуже велика перемога, це дуже велика честь нам приймати такого освіченого фахівця дуже високого рівня викладання англійської мови як іноземної. Що стосується конкурсу «Write with Pleasure Competition», то викладачі нашого університету, нашого факультету протягом 2 тижнів ретельно перевірять всі роботи. Роботи будуть не лише перевірені, але вони будуть обговорені. І я думаю, що після 9 травня ми направимо листи до шкіл з прізвищами та іменами тих школярів, які отримують перші 3 місця для того, щоб запросити їх до нашого факультету на церемонію нагородження. Другий етап всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт зі спеціальності фізична терапія і ерготерапія відбувся в СумДПУ імені Макаренка. Подібний захід кузня педагогічних кадрів Сумщини прийняла вдруге поспіль. Вітаючи учасників конкурсу, а їх до Сум прибуло 28 з 26 вищих навчальних закладів України, ректор СумДПУ Юрій Ляной відзначив, що за 20 років, впродовж яких тут готують фахівців з фізичної терапії та ерготерапії, профільна кафедра університету стала справжнім законодавцем моди в Україні серед 84 подібних кафедр у інших закладах вищої освіти і не лише педагогічних. Приємно було бачити серед учасників конкурсу переможців і призерів минулорічної всеукраїнської студентської олімпіади фізичних реабілітологів, зокрема киянина Максима Виноградова. А серед членів конкурсної комісії чимало визнаних авторитетів, докторів наук, професорів, високий рівень професіоналізму яких гарантував об'єктивність і неупередженість у визначенні переможців. Виступ кожного учасника під шифром, аби уникнути певного протекціонізму, на доповідь дається до 10 хвилин, за які треба повністю розкрити тему роботи, відзначити її новизну, результатами практичних випробувань підтвердити вірність наукових досліджень. При цьому бути готовим відповісти на запитання членів комісії, захистити у імпровізованій полеміці свою точку зору. Теми наукових робіт доволі різнопланові і свідчать про неабияку обізнаність студентів старших курсів у тонкощах реабілітаційної справи. Деякі учасники всеукраїнського конкурсу вже мають навіть патенти на корисні моделі, а це свідчить про те, що наукою вони займаються вельми серйозно.
Доповідали і студенти про ерготерапевтичні заходи у роботі з постінсультними хворими і про фізичну терапію у комплексній реабілітації осіб з хребетно-спинно-мозковою травмою у шийному відділі. Про використання елементів хатха-йога для корекції порушень постави у дітей молодшого шкільного віку і про особливості фізичної реабілітації дітей з розладами аутистичного спектру. Робили порівняльну оцінку нетрадиційних методів реабілітації після травми нижніх кінцівок і експрес-оцінку якості життя студентів. Оцінювали потреби у стаціонарній реабілітації хворих на серцево-судинні захворювання і вплив танцетерапії у комплексній реабілітації осіб з хребетно-спинно-мозковою травмою. Тож, підбиваючи підсумки всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт зі спеціальності фізична терапія і ерготерапія, повідомлю, що організатори згідно квоти вручили 2 дипломи першого і кілька дипломів другого і третього ступенів. І якщо один з переможців, студент Національного педагогічного університету імені Драгоманова Максим Виноградов, підтвердив прогнози щодо свого повторного успіху після минулорічної всеукраїнської студентської олімпіади, то друга вища відзнака, яка дісталася студентці Сумського педагогічного університету Анастасії Алексенко, стала і для неї, і для її наукового керівника без 5 хвилин кандидата педагогічних наук Ольги Ляної приємною несподіванкою. Хоча, враховуючи рівень знань, які дають фізичні терапевти профільної кафедри СУМДПУ, цей успіх цілком заслужений. Тож, мої вітання переможцям і призерам, і до зустрічі наступного року у гостинних Сумах на конкурсі наукових робіт молодих українських ерготерапевтів. Виставка наукового потенціалу кількох кафедр відбулася минулого понеділка у рамках Днів науки на Природничо-географічному факультеті Педагогічного університету. Науковці 3 факультетських кафедр загальної біології та екології, біології людини та тварин та кафедри загальної та регіональної географії з метою популяризації комплексу природничих наук вирішили продемонструвати студентам інших факультетів і гостям СУМДПУ імені Макаренка з 16-ї школи обласного центру ті наукові напрямки, за якими працюють фахівці факультету. Готувалися тиждень, обираючи те, чим можна зацікавити, а чим і здивувати. Впродовж 2 годин рекреаційна зона центрального корпусу була блокована тими, хто зупинився перед стендами. Тут, у залежності від характеру взаємодії спеціального реагента з вашим зразком крові, можна було з'ясувати її групу і резус-фактор, а також провести вимірювання фізичних і фізіологічних показників вашого організму, силу кисті, артеріальний тиск, індекс маси тіла, почувши певні рекомендації щодо оптимізації цих показників. До уваги відвідувачів колекція мінералів, більшість з яких можна зустріти на Слобожанщині. Оранжерея квітів, які, до речі, за помірну ціну можна було і придбати, проконсультувавшись з фахівцями щодо догляду за ними. Можете дізнатися про свої особливості за відбитками пальців, визначити рівень нітратів у тих продуктах харчування, які ви принесете на експертизу. До уваги відвідувачів ціла армія екзотичних тарганів, і ті, якими годують риб і птахів, і ті, які беруть участь у спеціальних комерційних забігах з величезними ставками. Сподобався? Можете придбати і цей чудовий екземпляр, прикрасить інтер'єр, скажімо, вашої квартири, порадувавши сусідів звісткою про свою нову прописку. І це лише початок. У кафедральних планах створення колекції павуків, яка буде не менш вражаючою. Не так часто вдається поринути у світ фауни, побувавши у музеї хребетних, де є унікальні експонати, побачити які можна лише у стінах педагогічного університету. Ця виставка дебютна. Організатори планують зробити її традиційною, проводячи у квітні до Днів науки на Природничо-географічному факультеті, при цьому збільшити кількість стендів і залучити значно більше відвідувачів з числа старшокласників Сум і області. Сумська обласна філармонія цими днями зібрала шанувальників класичної музики на концерті у рамках проєкту Міжнародного дитячо-молодіжного форуму «Спорт-Арт-2018», який вже 2-й рік поспіль є результатом творчої співпраці Центру творчої молоді «Креатив» СУМДПУ імені Макаренка, Сумської обласної філармонії та Сумського вищого училища мистецтв і культури імені Дмитра Бортнянського. Своєю майстерністю поціновувачів класиків того дня порадували юні музиканти, молоді виконавці, знані на всю країну фахівці, серед яких чимало студентів різних курсів,
у тому числі і іноземців, а також досвідчених викладачів Навчально-наукового інституту культури та мистецтво-педагогічного університету, лауреатів престижних всеукраїнських і міжнародних творчих конкурсів і фестивалів. Прозвучали українські народні пісні, пісні з відомих кінофільмів, варіації і фантазії з опер і оперет. Глядачі оплесками вітали вокалістів і скрипалів, баяністів і піаністів, солістів, дуети і цілі ансамблі. Концерт «Класична музика для всіх» відбувся з благодійною метою. Кошти, зібрані від його проведення, будуть передані на лікування і реабілітацію кандидату в майстри спорту України зі спортивної аеробіки Карині Житник, якій організатори від щирого серця бажають якнайшвидшого одужання, добра і благополуччя. Минулої середи студентське самоврядування педагогічного університету провело чи не наймасштабніше, найочікуваніше шоу 2018 року – конкурс «Містер і міс СумДПУ». 7 навчально-наукових інститутів і факультетів педагогічного університету делегували на нього своїх кращих, найсимпатичніших, найчарівніших, найвродливіших, найнепередбачуваніших – та що ж це я все про дівчат? І найелегантніших представників, які не мають академічних боргів і мають неприховане бажання залишити своє прізвище у славній історії славного навчального закладу. Ректора СумДПУ професора Юрія Ляного до складу журі не включили, адже він усім сімом дівчатам виставив би найвищий бал, ускладнивши й без того складний процес визначення переможниці. Натомість серед поціновувачів жіночої вроди і чоловічої мужності чимало визнаних авторитетів у цій нелегкій справі. Даруйте, але я не можу у деталях розповісти вам про перебіг подій на сцені і подіумі актової зали. Це треба бачити вживу, відчути драйв молодіжного свята, його унікальну атмосферу, визнавши, що конкурси краси в педагогічному університеті за рівнем проведення вже давно перевищили суто університетську позначку. Креативні і водночас кумедні відеошедеври, звичайно ж, танцювальні конкурси. А як же без них? Інтелектуальні випробування від справжніх профі витягти з вашої студентської душі найпотаємніше? Парні і групові виступи, отже усі 5 конкурсних програм мали повністю розкрити увесь творчий потенціал конкурсантів, які кілька місяців наполегливо і вельми ретельно готувалися до найголовнішого випробування у своєму житті. Власне, так, як справжні студенти готуються до екзаменаційної сесії. Відзначу величезну кількість спонсорів, завдяки щедрості яких, дай Бог їм здоров'я і фінансового благополуччя, подібні конкурси в педагогічному університеті вражають своєю неперевершеною яскравістю. Що ви кажете? Переможці? Обрати їх з такої кількості претендентів було ой як непросто. І все ж їх обрали. Містером СумДПУ 2018 року став майбутній біолог з багатообіцяючим прізвищем депутат. Олександр планує, крім здобуття відповідного значка і посвідчення народного обранця, досягти успіхів на боксерському ринзі і не знає, чому віддати перевагу. Мріяв стрибнути з парашутом, але перемога у конкурсі у повному обсязі затьмарила це незрозуміле бажання. До речі, переможець одержав ще і приз «Містер Мужність». А от і чарівна міс СумДПУ 2018-го, першокурсниця і вже студентський директор Інституту культури та мистецтв Ангеліна Луцик. Мріє бути гордістю для своїх батьків, які вже зараз мають відчути задоволення від неабиякого успіху улюбленої донечки. Життєве кредо новоспеченої міс витримала сьогодні, витримаю і завтра. А отже, на досягнутому одна з ведучих програми СумДПУ онлайн точно не зупиниться. Крім здобуття головного призу, Ангеліна Луцик стала ще і міс Грацію. Саме вона, також віце-міс СумДПУ, студентка фізмату Олена Тарасюк, представлять педагогічний університет на травневому конкурсі «Студміс Сумщини 2018». І завершить нашу програму інформація про успіхи представників педагогічного університету на міжнародних спортивних змаганнях. Випускник Інституту фізичної культури, один з кращих ультрамарафонців України Євген Глива у четвер в італійській провінції Романія взяв участь у традиційному 50-кілометровому ультрамарафоні, на старт якого вийшло близько 1000 відчайдухів. Половину дистанції атлети долають вгору, почали змагання вони за температури повітря плюс 27 за Цельсієм. А отже, марокканець Тарік Бамаруф став єдиним, кому вдалося розміняти 3 години – 2:55:57. Глива показав 7-й результат – 3 години 16 хвилин 16 секунд.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемось у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!